До мене протягом останнього тижня звертаються люди з запитанням про те, а що таке верифікація соціальних виплат. Слово верифікація красиве, але не зовсім зрозуміле. Я хочу чітко пояснити, яка мета уряду загалом держава протягом року здійснює виплати у розмірі 365 мільярдів гривень. Це соціальні виплати і соціальна допомога для громадян країни. Вдумайтесь в цю цифру, це втричі більше, ніж весь бюджет національної безпеки і оборони. Яка наша спільна мета? Наша мета, щоб такі виплати отримували тільки ті громадяни, які на це заслуговують і які повинні отримувати таку допомогу відповідно до закону. А ті, хто зловживають, ті, хто шахрайським способом. Намагаються витягнути копійчину. з кишені пенсіонера, з кишені інваліда, з кишені переселенця повинні бути позбавлені таких виплат. Я вам наведу приклад. За останній місяць ми зупинили виплати для 150 тисяч так званих переселенців. Не справжніх, а так званих. Ми з'ясували, що побудована ціла схема, коли. Шахраї отримують документи громадян країни, які не проживають на контрольованій території України, йдуть до органів соціального захисту, і під приводом, начебто того, що такі громадяни країни зареєстровані, як тимчасові переселенці, отримують сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Я не дам можливості далі, щоб шахраї. Витягували кошти з бюджету і позбавляли громадян країни можливості підвищити соціальні стандарти і пенсії саме за рахунок тих коштів, які сьогодні вимиваються цими схемами з бюджету. Таким чином, кожна людина, яка відповідно до закону повинна отримувати будь-який вид соціальної допомоги чи доплати і надалі буде її отримувати. А той, хто через шахрайську схему, Намагався витягнути гроші з державного бюджету і позбавити чесних громадян країни на додаткові виплати, повинен понести покарання, і такі виплати будуть зупинені. Не переживайте і не вірте чуткам. Так само, як і вам розповідали чутки про те, що субсидії це просто політична заява, а не реальний механізм допомоги громадянам країни. Ми дали субсидії, і кожна третя українська сім'я їх отримує. Я так само заявляю. Кожен громадянин країни, який повинен отримувати соціальну допомогу, буде її отримувати. А кожен, який краде з бюджету через шахрайство і через спробу позбавити чесних громадян можливості отримувати такі кошти, понесе покарання, і такі виплати будуть зупинені.